Доброго вечора. Це програма Prime Аналітика. З вами я, Руслан Коцаба. І зі мною в студії економічний експерт Олександр Охрименко. І невдовзі до нас приєднається політичний аналітик Олексій Біловол. Вітаю вас. Вітаю. Найближчим часом говоримо про таке. 18 міст України можуть залишитися без тепла. Хабар у 5 мільйонів доларів. Пропонували голові фонду держмайна. Екс-урядовця Юрія Гримчака звільнили з-під варти. Без тепла можуть залишитися 18 міст в Україні, бо там накопичились борги і «Нафтогаз» планує відключити їм блакитне паливо. У переліку міст – Дніпро, Полтава, Суми та інші. Також є і два міста на Луганщині, які підконтрольні українській владі. Це місто Щастя і Старобільськ. Як відзначили у прес-службі «Нафтогазу», компанія не має права постачати природний газ тепловикам, які не сплачують за послуги. Станом на 29 січня вони накопичили понад 400 мільйонів гривень боргів. Їх вони мають погасити до 1 лютого. Отож, пане Олександре, мене найбільше, знаєте, що тут зачепило? Це якраз, от, як я називав, нещасне місто Щастя. Ой, я колись там був в якості військового кореспондента, ще літо, осінь 14-го року. Я пригадую, як там стільки люди набідувалися, настраждали. І зараз, якщо українська влада ще хоче собі нажити на українській території, ну, грубо кажучи, п'яту колону, це нічого мудрішого, як коли відомство пана Коболєва з тим... Ну, то розумієте, як вони пояснюють. Це ж не ми винні. Закони. Закони вимагають. Ні. НАК «Нафтогаз» як пояснює. Є рішення уряду. Ми не маємо права відпускати, якщо є борг. Що зробити не можна. Уряд, ми не винні. Пане Олександре, за тим законом Коболєв, Коболєв мамі в Вашингтон висилає 7 мільйонів. Це окремий закон, окремий. До речі, за законом Ісуса розіп'яли, за законом існувало рабство. Все, євреїв спалювали теж за німецьким законом. Ні, так там, НКВД теж там за законом судило. Там Конституція було прописано. Ні, все чітко. Ні, дивіться, на сьогоднішній момент дійсно. Коболєв може сказати. Цинізм закону. Хотів, власне, щоб ви зрозуміли, «Нафтогаз», вони своє ж таке мутять, простим людям не зрозуміти. Але, власне, моральний аспект. Ні, давайте. Коли люди говорять про гроші, ну, забудьте про мораль. Ну, розумієте, яка ситуація? Давайте так, не будемо там згадувати Коболєва особисто. От уявіть, людина прийшла працювати, і вона бачить, що за день вона може собі в карман покласти 1 мільйон доларів. А може 2 мільйони, а може 10. І от тут виникає та ситуація, коли говориться, вже, от то, що ми говоримо, мораль, не мораль, це далеко. Гроші. І це працює. Да, на сьогоднішній момент, ну чому це відбувається? У нас на сьогоднішній момент борги населення за комунальні послуги. Сума неймовірно велика, 67 мільярдів. Ні, 400 мільйонів доларів. Ні, ну, в доларах, да, неймовірно. Причому, голова уряду не знає, ну, перший раз там. Міністр економіки не знає, тобто вони про це мовчать. В результаті, якщо є ці борги, відповідно, теплокомуненергії немає грошей. І з точки зору, ну, банальної математики, всі розуміли, що відключення будуть. Це не те, що... От... Але всі зробили вигляд, що цього не існує, а тепер ждуть екологічні катастрофи. Ну, що значить відключити місто, розумієте? Ну, от, добре, було тепло. А ще й говорять, що ймовірні ті віялові відключені електроенергії. Так, так воно ж не за інше, тому що ну, у нас як частіше відбувається. Є теплоцентраль, вона робить електроенергію плюс тепло. Якщо ви відключаєте ТЕЦ, нема ні світла, ні тепла. Так, да, можна пояснювати. Реформи, там, закони, але ж людям цього тепліше не буде. Ні, ну чесно говоря, я так розумію так, що в уряді, от вони що зробили? Вони просто не звертають увагу, що є проблема. Є там Коболєв, є інші, є люди, які живуть в щасливому, ну їм вже повезло, що вони щасливі. Ну кажуть, що метод Страуса, він, ну, може, він працює в тваринному світі, і то не завжди. Ой, бачите ж, працює тут. Ну дуже працює. От дивіться, от на сьогоднішній момент, навіть якщо хтось звернеться до прем'єр-міністра, ви ж бачите, що відбувається. Це оце, ну давайте, оце саме справжнє, ну добре, що зараз не холодно. Ну буде час морози, буде сама звичайна екологічна катастрофа, або технологічна, яка так. І тоді сказати, ой, а ми ж не побачили. І тоді що робити? А зараз, да, зараз ніхто нічого не бачить. Дякуємо. В нас є телефонний дзвіночок і пріоритет перед дозвонячим. Доброго вечора. Хто ви, звідки ви і ваше питання? Добрий вечір. Пенсіонер Юрій з Краснодона. Вітаємо вас, пане Юрію. Руслан,
Можно вас так называть, не по отчеству? Так, да, так, дякую. Мы вчера смотрели интервью с Мунтян, вот, ваше. Вот, и как бы хотелось, вот там президенты разговаривают, сейчас парламентская. Как бы нам хотелось с семьей пригласить вас, Охрименко, вот, и особенно Чаплыгу Мишу. К нам я ему передам. Сесть за стол и поговорить. Але зараз я вас дуже прошу питання. Яке у вас є питання до теми того, що в сусідньому Щасті і в Старобільську відключать, ймовірно, опалення? Тепло. Это, что можно сказать? Это дурдом, понимаете? Это продолжение Порошенковской. Это Порошенковская дальше продолжается. Люди, куда вы смотрите? Люди, куда вы смотрите? Гаразд, ну, назвем це дзвінковим вічі. Дякую, пане Юрію, да. Юрій з Краснодону. Пане Олексію, я вас вітаю. І на тему, власне, того, що, ймовірно, «Нафтогаз» цинічно планує, ну, з одного боку, правильно, не платять, треба відрубати газ. Ваша точка зору, при тих захмарних пенсіях, цих преміях Коболєва, Вітренка, при тому цинізмі, що завжди бізнес на газі, це був бізнес, грубо кажучи, президентів. Що відбувається зараз, не стільки політичний чи технічний аспект, мене цікавить моральний аспект. Смотрите, ситуація моралі следующая. З одної сторони, важно понимать, що если у нас не будут платить, и как бы мода на это продолжится, то, соответственно, будет дыра. И эту дыру нужно будет чем-то заполнять. Александр Охрименко прекрасно знает, какие там, так называемый, черный бюджет, да, «Нафтогаза», который компенсируется потом из бюджета. С другой стороны, есть люди. И, ну, как бы, этих людей нельзя бросать на произвол судьбы только потому, что у них не было возможности заплатить. Я не за людей. Люди бедуют завжди. При всех владах. Я говорю за зухвалий цинизм представників «Нафтогазу», які не розуміють, що в населення просто нема грошей платити. Вони не отримують по 7 мільйонів доларів премії. Як пан Коболєв, який може мамі підтримати. Знаєте, мама мені каже, от дивися, як Коболєв маму любить. Вот он ей помогает, а ты что? Вопрос в том, что тут всегда вечный спор между, скажем, либералами и консерваторами. Но всегда нужно понимать, есть ли у людей возможность заплатить. Если у них нет возможности заплатить, то невозможно из пустого стакана, в котором нет воды, ее выдавить. Ее надо сначала туда налить. Дякую, почули вас, у нас есть телефонный звоночек. Доброго вечера, кто вы, звідки вы и ваше питання? Здравствуйте, добрый вечер. Добрый вечер. Я из города Щасти. Зовут меня Татьяна Сидоренко. Пань Татьяна. Меня слезы пробивают. Прости. Пожалуйста, питание задавайте. Вы знаете, говорят, что если многим людям, кому люди, добра или зла, то это что-то будет. Так вот, все наше счастье и все прилежащие слова желают нашим руководителям такого зла, что передать нельзя. Мы живем на грани, понимаете? Город просто нас опустошается с каждым днем. А если еще закроют нашу ТЭЦ, наш город пропал. Вот что я хотела сказать. Просто уже нету сил. Дякуємо. Власне, те, що я казав, що нещасне місто Щастя. Я коли там був в якості військового кореспондента, я просто дивувався. Розумієте, настільки тоді була така цікава ситуація, що я був з українського боку і під контроль української влади, і автобуси, які їдуть з луганчанами з міста Луганська на ДТЕК працювати. І як непорядно себе поводили, в тому числі наші ЗСУшники, що. Я, власне, це про моральний аспект, верніше, аморальний аспект влади, який провокує цей дзвінок відчаю. Людина заробила на пенсію, яку їй платять нерегулярно і ще й перепрошує принизливо в такому розмірі, що вона себе не може прогодувати. Людина чесно працювала, а вона бачить, що можна просто стати з весільного фотографа
депутатом, або там стати якимось з одним записом трудової книжці, стати можна на такій посаді, де будуть мільйонні премії. Ну, от, власне, розумієте, ви експерти в економіці, там політичні, технологи і тому подібне. Але я, власне, хотів, щоб до моралі, щоб ви, от, ну, чому настільки влада може бути аморальна, і як вони думають, що потім їх, перепрошую, можуть на вило не взяти при такому стосунку ставленні до народу? Ну, дивіться, по-перше, влада завжди аморальна, тому що чого йдуть владу? Та ну як аморальна? Ну, попробуємо Трампа щось піти проти більшості. Те ж саме, там його ругають ще більше, ніж ще. Там друга ситуація. От дивіться, якщо б на сьогоднішній момент, ну от Коболєва хтось питав, а яка середня зарплата або пенсія в Україні? Ну, просто спитали. Я думаю, його просто, він почав би згадувати, мільйон, два, три. Ну, в його розумінні, в людини не може не бути мільйона. Розумієте? Просто давайте так, о, є Україна і є, ну скажімо так, дві України. Є реальна Україна і є їх Україна. Там зовсім, вони говорять, ну як же, ну, мільйони ж завжди всіх є. Вони просто не розуміють, що в людини не може бути мільйона. Це, знаєте, є такий чорний гумор, коли короля Філіпа сказали, що люди бунтують, бо нема хліба. І він каже, яка проблема, нехай круасани їдять. Да. Майже так. Тому на сьогоднішній момент, я ще раз говорю, що проблема, ні, так це дійсно проблема. Навіть ми не беремо саме великих керівників. От ви будете працювати з середнім, ну, спілкуватись. Коли ви знаєте, які в них проблеми, вони там, типу, яку автівку купити, яку там відпочити. У них просто друге тлумачення. І коли раз. Людям проблема, яка мораль? Ми ж заробляємо. Раз, я дивлюся, я зараз вам дам слово, тільки у нас є телефонний дзвіночок, і потім ми продовжимо. Доброго вечора, хто ви, звідки ви і ваше питання? Добрий вечір, студія. Це Ізюм, Слобожанщина. Мені би хотілося сказати, що взяти таку організацію, любую організацію, або от кінець, ваша телестудія КРТ, если бы ведущий, сидя за столом, распивал водку, рассказывал через пару минут анекдоты и пытался что-то сделать, а потом не мог бы со стола взять, такого нерадиоработника руководство выгнало бы в шею. Но у нас власть принадлежит народу. Почему мы их наняли на работу, и за нерадивость не можем их погнать в шею? А за то, что проворовались, надо отдавать под суд или под следствие. У нас есть такая сила, которая может вот это сделать? Ведь все-таки власть к народу принадлежит, и пора оставить на свое место всех тех, кто взорвался и заворовал. Понимаете? Дякую. На всех же организациях увольняют же. Дякую, дякую. От, власне, я переадресовую питання з харківського Ізюму вам. Смотрите, ключевой момент, что мы все находимся в тумане. Вот вы говорите про цинизм. Вот недавно нам заявили про перепись населения торжественно, как-то они посчитали. Но это же нонсенс. Если даже взять по потреблению хлеба и воды на подконтрольных Украине территорий, все равно выходит больше, чем они назвали. Так как они считали? Для кого эти Филькины грамотные? Для кого эти потемкинские деревни? А как мы можем что-то делать, если мы не знаем, сколько у нас людей? Какие у нас субсидии? Куда это все ушло? Мне кажется, там меньше, но поки вони за нормой споживания хлеба у нас там 27, а сказали 37 є. Да ні, там ситуація така. Чим менше ти, то проблема не в тому. Хто платить податки, всі пораховані. Раз. Хто отримує субсидії, всі пораховані. Два. То не проблема. Проблема полягає в тому, що велика кількість українців податки платити не хоче. І ніколи платити не буде. Їм добре, що їх не порахували. Це теж це цинізм, але вже на рівні народу. Ну, зачекайте, шановні, все, коли людина бачить, знаємо, що податок хто від... у нас, і який состав населення, і хто живе, от, ми знаходимося в тому. Ну, як це? Та яка різниця? Ой. Головне знати, дивіться, свої часи дійсно, колись, коли обліковували, ну, сказку писали, в сказки вчитували тільки ті, хто платив подушений подати. Все, останніх не рахували. Нормально, це не проблема. Для, от, в даному випадку для влади саме цікаве прорахувати, хто буде платити. О, а встань податки. А хто не буде, це не цікаво. Так що тут, ні, з точки зору ж, це ж влади, нормально. Ну чого, так це завжди існувало? Давайте таким чином, запитання з Ізюма було в тому, чому люди не, такі, контролюють владу. Не контролюють владу, нема зворотнього зв'язку. Влада збиткується над людьми, а народ не може дати, як ти кажеш, ответку.
Вот такие потому было запитання. Потому что не простроены институты. Потому да. что у нас везде симулякры. Потому что ну, политики вибори? Сначала обещают. Вот, ну, есть же выборы. Чому рейтинг не падает влади, яка так знущается? А я даже могу видеть, что ведь потом потому что есть ну, альтернатива какая? Четвертый Майдан. Все понимают, что четвертый Майдан, все, ну, как бы... Ну, не более сказать, четвертый Майдан. Ну, а какая? Ну, а как их менять? Каким образом? Питание вам. На следующих местных выборах, окей, когда они будут? Ну, по какой системе? Дивіться, ну тут давайте так, приведем слова Шахназарова, який сказав, що від цієї влади, говорить, їй можна взагалі нічого не робити. Їй просто займати шоу. Да, дійсно, вона займається шоу. На сьогоднішній момент дуже часто вони роблять епатажні такі речі, не говорять про реальні проблеми, це теж умисно. И в результате действительно рейтинг довольно-таки высокий. И благодаря этому потому... люди не хотят вникать, они хотят да, верить, да, что в принципе нет, все, потому что, все нормально. Ну, все что сказал? Какие замкнутые колы? Нет, потому что сказал, люди расшаровываются. Вони фахівці розважати людей. І люди да, розважаються. Замість, да? Але да. люди, коли розчаровані, коли вони не бачать, що вони впливають, вони не вірять тоді в демократичні методи зміни, да. щоб влада була адекватною. І тоді виходять на... Вверх маргінальні групи, які в нормальних умовах вони б ніколи б не мали шансу. Я маю на увазі ультраправі чи да, ультраліві. Да, да. А тому що йде давлення зі сторони, скажімо так, парахоботів, і ті, які проголосували за Зеленського, вони не можуть зараз звернути. Їм потрібні дуже вескі аргументи, щоб змінити свою позицію. Тим більше, що президент Владимир Олександрович, він як би... Он не оправдывает ожиданиях тех, кто считал, что он Але завтра все сдаст. Классика жанру. Верхи не можуть, низи не хочуть. Чому вот. Не спрацьовує зараз? І не спрацює. Дивіться, проблема полягає дійсно в тому, ну, по-перше, немає, от то ж говорити, демократичних, ну, скажімо, справжніх демократичних інструментів. Не існує. Не існує. Ми, знов-таки, ми почали говорити, о, там десь, там є, у нас нема. Ви чесно голосували? Чесно голосував. Я теж чесно голосував. То чому чесні вибори демократично не проводять до зміни влади? Ще рить, але я голосував, але будучи песимістом. Ну от пам'ятаєте, яка проблема. Я голосую, і то ж саме є песимістом. Голосуй, не голосуй, все одно отримуєш дулі з маком. А в нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Ви в прямому ефірі. Доброго вечора. Будь ласка. Від телевізора відійдіть трошки. До вас говорять з Черкаської області. Будь ласка. Значить, я хочу вам таке запитання. Я молодий чоловік, маю сім'ю. Доки ми будемо українці, доки не будемо огромним бізнес-проектом Коболєва і платити за газ за його мільйонну зарплату, доки це буде, то скажіть нам, українцям, надайте відповідь. Ну, я дякую. Ну, давайте таке. Ми вже це обговорили, бо це так званий дзвінок вічею. Ну, це просто ми і так виступаємо тут ролі громові відводу, бо тому що ми теж потерпаємо від цього. Ну, відповідь дуже проста. Дивіться, хочу вам нагадати. НАК «Нафтогаз» створив Кучма разом з Бакаєм. І, чесно говоря, навіть тоді плівочки були. Для чого? Красти. Ну, так по-чесному. Ну, завжди газ – це була тема президентська. Красти, хоча потім був Ющенко. Хто на оранжі... Коли була помаранчева революція, Ющенко ж кричав, ми зараз цю корупційну схему ліквідуємо. Прийшов, ой, ні, залишив. Да, а тому що Фірташ? А потому, ну що... так, ну, це вже фамілія мінялась. Да, вже ніхто поки не помнить, не заперечую. Але потім Янукович, потім Порошенко. Дивіться, яка ситуація. Знов-таки на Майдані теж говорили, що треба ліквідувати корупційну схему. Не заперечую. Прийшли, залишили. На сьогоднішній момент, ну, знаєте, довели до вміння в рамках договоренності з Євросоюзом. Здорового глузду корупційну цю схему ліквідувати треба. На три составляючі. Гаразд, зараз наступні теми вже будемо трошки жвавіше, бо тому що у нас є свій порядок денний, а ми тоді, щоб не вибивати. Гаразд, ми йдемо далі. Під час засідання тристоронньої контактної групи Україна передала новий список своїх громадян на обмін з Росії та ОРДЛО. Про це журналістам повідомив помічник президента Андрій Єрмак. За його словами, влада намагається у максимально швидкі сроки повернути усіх українців додому. Раніше президент Володимир Зеленський заявив, що Київ веде переговори і готує два списки на звільнення. Загалом на тимчасово непідконтрольній території Донбасу досі незаконно утримується близько 300 людей. Строки, списки. Я, власне, запитання почнемо з вас. Оцей такий цинічний є таке поняття, дефініція, обмінний фонд. Ну, це
Чому кожний раз говорять всіх на всіх, домовляється, і знову появляється 200-300 людей так званого обмінного фонду? А ви посмотрите, що в останнє время самые, ну, как бы, самые действенные, да, показатели власти – это обмен пленных. Это дает вот как, какое самый позитивный пиар и как бы эмоция осталась после чего? После обмена пленных, которое было раскручено все, и после того, как мы торжественно проводили в последний путь тех, кто погиб в Боинге, который был сбит над иранским небом, да, ракетой российского производства. Все. И поэтому обмен пленных – это беспроигрышная на данный момент акция, которую можно использовать для того, чтобы удерживать вот этот фон. А, понимаете, в чем дело? Важно, как объясняют. В свое время Юлия Владимировна рассказывала анекдот, и сама улыбалась, вот Александр Ахрименко не даст соврать, про пиар, про хомячка и крысу. Да? Сейчас год как раз крыса идет. Так вот, эта власть умеет делать отличный пиар, когда даже самая тощая и дохлая крыса превращается в упитанного хомячка. Потому что они красивые, молодые, умеют разговаривать. Потому что Николай Янович Азаров, когда открывал мосты, он делал это настолько топорно, что даже открытие моста превращалось в издевательство. В издевательство. Когда собирали этих девочек, и на жаре стояли они в этих... И текли в этих красных сапогах облезлых, вот. И в этих веночках это было дичь, но это отравляло все то, что было сделано. Да, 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 да. Сегодняшняя власть, слуги, умеют рассказывать, что они делают. Что с одной стороны, это хорошо, потому что люди успокаиваются, начинают что-то делать, и нет таких потрясений, и фон выравнивается. С другой стороны, можно же представить, можно же получить иллюзорную картину. Мы же можем дойти до того, что люди будут верить, что у нас страна голобородька выстраивается. Вот. А на самом деле все не так радужно. Ну, ви зачепили дуже цікаво по таку дилему, коли дійсно шоумени знають, як, скажімо, з щура зробити білочку. Тобто щур і білочка – це, по суті, дуже близькі істоти. За свої Ханяк, там... Скоріше. Але головне піар. Да. Головне піар. Піар, да. Ваша думка і йдемо далі. Ні, ну дивіться, скоріш за все, ну тут яка ще є ситуація. Будь-які військові дії ведуть до того, що є велика кількість людей, які не зрозуміли, чи вони самі перейшли, чи їх захопили. І на сьогоднішній момент дійсно, ну от то, що називається, пропали безвісті. Зараз якби їх знаходять, встановлюють. І, на жаль, оцей обмін, він ще може дуже довго продовжувати. Я сидів в тюрмі, в СІЗО, на кожного є папка, ну не можна випадково знайти людину. Ні, це якщо ви говорите в одну, а якщо бойові дії, там, ну різна яка ситуація. Буває момент, коли не зрозуміло, людина сама перейшла, чи її захопили, це от така путанини дуже багато, і потім виникає маса нюансів, коли дійсно, на жаль, я бачу, що цього обміну нема кінця і краю. Ну, от чесно говоря, тому що дійсно, колись було навіть заявлено, що ми всіх переховали, там стільки-стільки, зараз уже, вроді би, тих переховали, тепер появляється нових 300. Я не здивуюся, якщо через пару місяців появиться ще 300. Дякуємо. І постійно у нас є телефонний дзвіночок, і потім можна... продовжимо. Добрий вечір, ви в ефірі. Добрий вечір, студія. Добрий вечір. З одної сторони, мені дуже жаль, але хотілося б сказати, що мені все-таки стидно за нашу армію. Я вже не раз дзвонив у якісь канали, друзі, коли передавали новини, і показували весь із фронту, і показували окопи бліндажів. В бліндажах були велюрові кресла, і дивани, коврами стіни обвішували. Думаю, неужели це волонтери все привозили? І чому наша армія завжди видає на обмін іменно українцям на українців? Це говорить о том, навіть зараз в новостях проблескує те, що використовується в живих домах, в населених пунктах, або використовують їх імущество. Те, кто оставил или бросил, или убежал. Это же чистой воды мародерство. А обмен пленных, менять украинцев на украинцев, это вообще стыдно. Дякую. Ну, взагалі-то, згідно Конституції, це вже на завершення цієї теми, що незаконно видавати навіть українських громадян за межі України, навіть якщо вони скоїли злочин. Да. Це є норма конституційна. Гаразд. Нашим глядачам ще нагадую, що ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі. Номер телефону бачите на своїх екранах. Нагадую, що дзвінки абсолютно безкоштовні. Бачите, з цілої України дзвонять, так що ви не соромтеся. А ми йдемо далі.
Голові фонду держмайна Дмитру Сенниченку пропонували хабар у 5 мільйонів доларів. І з такою пропозицією зацікавлені особи вийшли на нього ще в листопаді 2019 року. Він особисто написав заяву про пропозиції хабаря до Національного антикорупційного бюро. І вчора правоохоронці затримали підозрюваних на гарячому, коли ті передавали перший транш у 50 тисяч доларів. Як встановило слідство, гроші голові фонду державного майна пропонували в обмін на призначення на посаду директора Одеського припортового заводу своєї людини. А той, в свою чергу, мав сприяти співробітству між заводом і певним колом приватних компаній. Суть в тому, що якщо ми беремося поміняти директора і заводимо їх на завод, вони готові от це. 5 чого? Мільйонів доларів. В доларах? Да. Ну, а які пропозиції вперед, там, що? Так я ж не знаю, як ви, ну, я можу взяти їх, а ми їх не назначимо, тому що возвращати, ну, я ж про чому говорю, точно. Якщо ми от це все робимо, ви говорите, робимо, тоді ми робимо якісь, зробимо так, щоб, ну, щоб воно було правильно. Ви їм довіряєте, да? Та ми не то, що ми зробимо. Я сделаю так с вами, что мы никому не доверяем, что ну, у нас будет все ну, правильно сделано. Когда мы сделаем, то мы, у нас никто ничего не обманет и не заберет. Это же элементарно делается. Ну, например? Например, ну, возьмем деньги, положим в ячейку, закроем в банке каком-то, да и все. Для наших глядачів я хотів би зауважити, що вперше, ви більшість, можливо, вперше подивилися, як по-простому, по-діловому і цинічно вирішують чиновники питання, свої власні шкурні питання чиновники, яких ми з вами, як чесні платники податків, утримуємо за наші гроші, бо це є за бюджетні гроші. Отож, до вас перше питання. Пане Олексію, ви щойно побачили. Звісно, що сума 5 мільйонів доларів – це стандартна сума для рівня органів центральної виконавчої влади. Але ж ми знаємо, що Одеський припортовий завод це ніяк не можуть продати. Тобто його приватизують, там вже дійшло до смішних сум, що там кілька одеських квартир можна взяти за замість. І при этом Одеський припортовий в розумінні населення, більшою частиною, це спеціалісти знають, яка у нього стоїмость. Мы же забываем о том, уникальный для Европы завод. Что эта власть умеет отвечать на потребности людей. Только при этом они уважают людей. Вот в свое время карьера Сергея Тегибко закончилась, когда он в эфире «Большой политики» сказал, что нельзя слушать электорат простой. Все. То есть нельзя их слушать. И все. И на этом все закончилось. Слуги. Тобто ви вважаєте, коли людям не казати правду про те, що подібне обирає подібне, конечно. І коли продажний, брехливий виборець не може обрати собі достойного депутата, а мусить обрати тільки такого самого продажного і брехливого, то це не можна виборцям казати? Люди не люблять, коли їм показують, що вони ні на що не впливають. Їм якраз потрібно создавати ілюзію. Ну, то, я не політик, можу нагадати. І поэтому, смотрите, опять, обмен пленних, хабар, все просто. Причем схема работает. Викрили хабар, молодцы. Так це где-то ж, я здивався, це ж такі хабарі стандартні. Молодцы, все, красиво. Це піар, значить. Ну, піар это или нет, делают красиво. И все время удерживаться. Вы видели последний? Ну, 95-й квартал под куполом. Вы видели социологию Разумкова последнюю? Ну да, ну, не падает. Вы сравните, где находятся сейчас слуги и где находится голос. Причем голос, возможно, для Украины сделал гораздо больше полезного. Только они рассказывать не умеют. Они вещают устами Святослава Вакарчука, который каждый раз, когда выходит к микрофону, ощущение, что он какой-то обиженный школьник. Ну, це в нього така звичка, як у якогось наркомана, кокаїнщика, шморати носом. Он все время... Ви посмотрите на слуг. Что Ермак, что Богдан, что Зеленский. Все ходят, улыбаются. Когда человеку очень плохо, это я вам скажу как человек, который работает с людьми, потому что кроме там аналитики и технологии, в результате войны я еще там веду частную практику, работаю с людьми и с их ментальными эмоциями, да, я вам скажу, что людям, которым очень плохо, важно, чтобы создали картинку, в которую они поверят.
Потому что когда они верят, им хочется жить. Вот им создали картинку. И мы живем практически в параллельной реальности. Кто знает, что происходит, специалистов особо не слышат. И при этом все скандалы, которые происходят, вы же смотрите, как все технично и красиво решается. А теперь вспомните скандалы, которые были между Ющенко и Тимошенко. Они же рубились. Это, понимаете, как в индийском кино. Драк много, последствий. Ну, люди же хотят хлеба из ведомых. Все нормально, никто не страдает. До этого рубились на самом деле. Жестко обижали, выкапывали друг на друга компромат и уничтожали друг друга. Слуги работают очень красиво. Психологічні і політехнологічні мої аспекти почули. Як до економічного фахівця з економіки. Пане Олександре, що таке Одеський припортовий? Чи це груди металолому, ще недорозпроданого? Чи це дійсно об'єкт, який не має права бути в приватній власності? Стратегічний? Ні, може бути в приватній власності, але розумієте, яка ситуація. На сьогоднішній момент, для того, щоб його запустити, щоб він приносив великі статки, там треба Росія. Ну, це не таємниця, це ж все одно поступала з Росії, перероблялась, вантажилась на кораблі, йшла за кордон. На сьогоднішній момент були деякі проекти, що ми візьмемо там, там, там. Він зараз зараз майже стоїть. Ну, там час від часу попрацює. Будьте обережні, бо тому що, знаєте, як скажуть, що в ефірі КРТ закликали, Путін прийде. Да, ні, бо закликали. Сьогодні ми просто розповідаємо, що... Ви знаєте, який скандал був, що Росії, де вони просто сказали, що Росія важливий стратегічний партнер ні, так України. Це не я говорю. Це... Давайте так, дивіться, є технології, от є, дивіться, є підприємство, є труба. Труба йде в Росію. Ну, люди добрі, ну хоч ви їх крутіть, хоч не крутіть. Ну, в Росії. Як труба, а з аміаком? Де ж да. Росія? Ні, так вона з аміак же поступає з Росії. Ну там яка? Коли я думав, що там LNG-термінал якийсь з моря. Ні, давайте так. Коли Радянський Союз був, будували як? Є порт, є Одеський припортовий, що він називався, і труба, вона йде з, ну, по Волжі. В чому була логіка? Аміак поступає, там переробляється, там мінеральне добре, плюс різних хімічних речовин. Вантажиться на кораблі і валюта, валюта, валюта. Ну, з точки зору технології, чітко. А тепер виходить яка ситуація. Є підприємство, труби нема. Добре. А що переробляти? Ну, от можна, напевно, десь взяти якусь га. І воно не працює. Тобто, дивіться, на сьогоднішній момент, я так розумію, що якщо б його нормально приватизували, він би працював. Ну, тут стільки політики, стільки дурні. Стільки амбіцій. А труба-то залишається. Знаєте, от як ти не крути, а хімію не обманеш. Ну, без хімії, от дивіться, без хімії мінеральне добрива не буває. Без аміака теж. Ну, правда, можливо, є другий варіант. Знаєте, аміак де формується, ну, добре з них теж не виходить. Ну, я так розумію, що... Ні, ну, ви знаєте, що я здивувався, що коли Україна з експортера... Міндобрив перетворилося в... Це якраз і за частково за Фірташа, частково за цього, тому що просто раніше яка була ситуація? Так, да, дійсно, газ поступав із Росії. Із Білорусі. Взагалі, мені казали, що сама технологія виготовлення мінеральних добрив, вона дуже така енергомістка, там треба багато газу спалювати. Ні, не спалюється. Мінеральні добрива робляться з газу. Там ще простіше. Азотні мінеральні добрива – це фактично 90% газ. Тобто, теоретично, ви закачуєте газ, там, скажімо, запускається хімія. І потім ви ці добрива продаєте. Саме великий попит в світі на азотні добрива. Чому? Та тому, що азотні добрива додаєте кругом, все росте. Да, можна перестаратись, тоді вже все спалить. Це друга. Але дійсно був момент, коли Україна купувала дуже багато газу в Росії, і ще тільки в Росії, переробляла на українських підприємствах і поставляла на експорт в Європу. Саме більше мінеральних добрив в Україні купувала Європа. На сьогоднішній момент Україна купує мінеральні добрива у Франції. Ну, Франція теж є переробні. Коли за подібну шахер-махер з цементом і цементними заводами українськими, пан Тегибко, про якого ви згадали, отримав цього почесного легіону знак. Гаразд. У нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Хто ви, звідки ви і ваше питання? Доброго вечора. Я... Будь ласка, питання. Можливо, перезвони. Ну, зірвається, буває таке. Я нашим глядачам нагадую, що ви можете, завжди можете долучитися до нашої розмови в прямому ефірі. Номер телефону ви бачите на своїх екранах, дзвінки безкоштовні. Але я вас благаю, відходьте трошки далі від телевізору, бо тому що виникає ефект ехо, подвійний звук. І тому дуже важко зрозуміти, і деякі термінали телефоні не витримують і вибиває.
Гаразд, ми продовжимо далі, бо тому що це тема надзвичайно цікава, бо тому що в цій темі видно зріз оцього, то, що ми говоримо, цинізму влади. Тобто, я знаю, що мені від цього буде погано, але я принципово не піду. От, і ви знаєте, сьогодні скандал великий розгорівся, бо там на Позняках десь було кілька бікбордів, почепили, які констатували факт, а це факт є, що Росія важливий економічний партнер України. І позбігалися ті так звані активісти, які не знати, за чиї гроші, іде, хто їм проплачує, але вони вже зараз збігаються, такими табунами бігають. І вони, знаєте, таким стадом у фоні накинулися, викликали поліцію, в ці ті вишки позривали. І зараз там чи не здається, в ЄРДР внесли кримінальне провадження. Я правда не знаю, за якою там статтею, чи державна зрада, чи як. Ну, ваша точка зору, взагалі, чому знають, що санкції вбивають слабшого, і далі починають говорити, що будемо в Україні від цього краще. Наприклад, якраз аміачне виробництво цього одеського випадку. Ну, доброго. Классичного. Ну, потому что сейчас очень страшно говорить о мире, потому что мир сразу ассоциируется у определенной части населения, достаточно активной, достаточно спаянной с предательством. Вот. И при этом мы же сами себя обманываем. Вот. Мир можно или выиграть, ну, то есть тогда нужно воевать, да, или нужно или проиграть. Но это так в философии населения. На самом деле в мире была масса конфликтов, когда стороны умели договариваться. Умели договариваться для взаимных интересов. Просто надо смотреть. Мы будем идти в прошлое, что случилось. Да? Есть константа. То есть была агрессия в Крыму, есть оккупация Донбасса, все. Это константа. Что мы будем с этим делать? Мы можем сейчас пойти и завоевать? Не можем. Правильно? Мы можем сейчас вернуть Крым? Не можем. Мы можем делать все для того, чтобы оттуда пошла обратная реакция, чтобы люди, которые живут на неподконтрольных Украине территории, захотели вернуться в Украину. Вот они и захотели. Ну, мене особисто зачепило, власне, те, що я як пацифіст, я не приймаю військового методу вирішення економічних проблем. Ну, під назвою війна, так? Бо війна, вона, це політика, але це економіка, перш за все. І я вам скажу, що те, що ви сказали, мене зачепило в позитивному сенсі, що дійсно в нас люблять говорити всі президенти, царі, королі, князі, що буцімто війни, перемоги. А реально люди більшості свої живуть мирно і насолоджуються життям. І найбільше якраз для держави, не коли вона загарбує території, ну так, там хтось озолочується, а реально коли період, як то кажуть, sustainable development, тобто сталий розвиток поступово, еволюційним шляхом, без тих всіх скачків, без халяви. Примір, да, просто історичний. От, наприклад, ну, там, я зараз маю відношення до міжнародної організації, GCI, є така, GCI Україна, національний борт. І от одна із ідей культурних – це поставити рок-оперу «Ярослав Мудрий» на місці Софії Київської, яку він основав. Так от вопрос, Ярослав Мудрий особо ни с кем не воевал, но при этом он сделал столько, что Украина получила так, власне, международное того, признание. Воевал. Святослав воевал со всеми. И что? И о нем абсолютно забыли. Поэтому вот эта мифология про войну, нам важно успокоиться ну, мало, и понять, мало что было, война езды, больше так, не работает. Да. Украина не сможет выиграть в этой войне. У нас есть телефонный звоночек, и потом продолжим. Доброго вечера. Кто вы, звідки ви, ваше питання? Добрий вечір, я з Києва. Будь ласка, питання. Хочу сказати до президента нашого, що ми йшли, пенсіонери плакали туди, думали, лучше буде. Ну що він робить? З пенсіонерів здирає останню шкіру. Дякую. Ну, це так званий дзвінок відчаю. Але ми повернемося, власне, до експансії як політики і, скажімо, політики створення. От зараз я, якщо чесно, думав, що Зеленський, він проходив під такими лозунгами «треба мир», перш за все мир, а потім йдемо далі. Але я бачу, бухкає. Ви подивіться, от там дозвонюєш з Краснодона, мені подякував за те, що я зробив позавчора блог, відеоблог записав своїм адвокатом Тетяною Миколаївною Монтян. Вона зараз в Донецьку. І вона каже, як юрист, як адвокат, я виступаю свідком обвинувачення Збройних сил України, які стріляють по Донецьку, по центру міста. Ви розумієте, настільки в устах юриста
Це є обвинувачення, це не підозра, це не є якісь домисли, не оціночні судження. Це звинувачення, обвинувальний вирок. І тому я, наприклад, в шоці, коли от прості люди, які теж думали, а тут, виявляється, нічого не змінилося. Де тільки якась є можливість розсварити людей? Чи мова, чи ще якась там біліберда, там Бандера, Сталін, Ленін. Обов'язково влада засвітиться чи якимось там міністра Бородянського. Уявіть собі, абсурд. Я все не можу зрозуміти ніяк, ще за часів Радянського Союзу. Що таке Міністерство культури? Ну, добре, мені пояснили. Міністерство культури, бо тому що коли є КПСС, треба лінію супроводжувати, треба культурою управляти. Як можна управляти культурою зараз, коли, по суті, ну як, на музиканта натиснути, на письменника? Ну, це просто тупо прожирають наші народні гроші. Ну, і, так, але так. При тому, що дискредитує, так як Бородянський зараз, дискредитує ідеї демократизму і європейськості України тим своїм законом про дезінформацію і законом про ЗМІ. По суті, це цензура. Так. Порошенко не міг до такого біліберди, перепрошую, додуматися до чого. А тому, що треба робити все, розуміє, з ким ти взаємодействуєш, а не топорно. А для цього потрібно робити не на емоціях, а грамотно розставив всі задачі. Ну, я за свою емоційність, бо мене вже це дістало. Вони хочуть, щоб я, Руслан Коцаба, крім посвідчення журналіста, яке мені видають на каналі, де мене кожен день в ефірах бачить країна, я ще мав прес-карту їхню, і вони будуть вирішувати, чи я, як в зв'язку з тим, що в мене ще обвинувачення не знято і поновлено судове переслідування ще по державній зраді, чи треба давати йому прес-карту, а відтак я не буду мати підстави навіть акредитуватися десь, щоб бути на прес-конференції. Гаразд, давайте, бо ми так, нас Нацрада ще моніторить, щоб не було біди для телеканалу. Йдемо далі. Колишнього заступника міністра з питань тимчасово окупованих територій Юрія Гримчака звільнили з-під варти. Про це у Фейсбук написала його дружина Юлія. Суд змінив міру запобіжного заходу на цілодобовий домашній арешт. Нагадаю, Гримчак фігурує у кримінальній справі про корупцію. За даними слідства, він із помічником, нібито за хабар, обіцяли забезпечити вплив на судді Верховного суду. У серпні 2019 року детективи НАБУ разом з СБУ затримали Гримчака та його помічника за підозрою вимагання мільйона доларів. Пізніше прокуратура змінила підозру Гримчаку з шахрайства на зловживання впливом. Це серйозне пом'якшення. І от ви знаєте, що мене особисто, ми зараз перейдемо до обговорення, бо це дійсно це скандал. Я не знаю, чим Зеленський закінчить, але я не знаю, це щось недобре. Бо тому що це було показово, так що вся країна бачила відео. Суб'єкт злочину, об'єкт злочину, відео, аудіо, місячні купюри. І все. Ні, а людям достатньо першого шоу, вони стане не дивляться. Ну от ми дійсно зараз сьогоднішній момент, так би юридичні нюанси. Ну як, ну ж люди, бачите, дзвонять, їх болить. Дзволять, але люди ці нюанси не розуміють. Важко зрозуміти, що значить поміняти запобіжний засіб, що значить це статтю. Вони, дивіться, ситуація така, да, скоріше за все йому дадуть умовно і все. І розійдуться, тому що частіше все, якщо вже поміняли запобіжний захід, суд зробить, ні, умовно дасть. Щоб їх і буде, знаєте, як звучати? Він отримав законне покарання. Він мав покарання, там, наприклад, 5 років. Але відтермінували термін і 2 роки дали йому умовно. Ну, якось би, от якось покарали. Ні, чесно говоря, на сьогоднішній момент оцього піар там взяли, нас багато. Затримали багато. Але я, от, чесно говоря, коли бачу далі, думаю, та ні, то вже все. Спустя. Дякую. У нас є телефонний дзвіночок, згодом ми дадам вам слово. Доброго вечора, ви в прямому ефірі. Хто ви, звідки ви? Питання. Доброго вечора. Я з Лозової, да, Харківської області. Питання. Я оце послухав, у вас там товариш розказував, що команда Зеленського, там Богдан, там оце всі. Так вони хорошо роблять, так дуже роблять, да. Я голосував за їх. Ну я дуже ошибся, так. І все розказують, вони собі тільки зарплати роздувають, а ну-ка, ви подивіться, які зарплати вони дують собі, а я пенсіонер. Мені за цей 8 місяців, що вони руководять, добавили пенсії 3 гривні. Як я можу на 2 тисячі пенсії жити, а вони на 32 тисячі не можуть жити, чи на 100 тисяч грошей, їм мало все.
нас лозові, нема ні одного підприємства, щоб робило. Завод був один панютинський ПВРЗ, вагоноремонтний. Стоїть уже два роки, люди... Дякуємо. Ви розумієте, досить. Я розумію, що всіх це болить, але це знов черговий дзвінок відчаю. Тобто питання немає, але людей болить. Я просто, до чого, я взагалі-то, розумієте, як 524 дні я відсидів в в'язниці, в СІЗО, в одиночній камері. Це так важко. Я думаю, боже, сім'я мордується, діти окремо, там, мама, дурдом. Але при тому всьому я знав, що в мене є ідея, що я хотів за мир, то все. Я знав, що так треба. А в даній ситуації я не то, що можна, дійсно, це ж економічний злочин, тим більше вони всі, бачите, хабарі беруть, то все. Але ж є певний сенс цим людям, які дзвонять, по суті, оці рішення судової влади, яка показує Зеленський ніхто. Ми хочемо, то і вирішуємо. Оцей продажність судової влади, вона, по суті, і показує, що ці люди тільки мають аргумент, вони вже настільки зневірені, що вони, напевно, будуть думати, що ці, знаєте, як колись там Сокири, Гайдамаччина, Коліївщина. Ну, не дай Бог, звісно, але до того йде. Будь ласка. Ні, ви самі сказали, дзвонок отчаянню, чоловік... Я, чесно говоря, в принципі, я проти того, щоб у нас говорили, що чиновники повинні мати низьку зарплату. Ну, це утопія. Ну, не можна чоловік, який управляє мільйонами доларів, отримати 16 тисяч гривень. Єдиний прокол був це госпожі міністра, яка сказала, що як я можу жити на 36 тисяч. Ось це 36 тисяч, ось це єдиний прокол. Я думаю, що вона там, де їх там в Трускавце, їм об'яснять, як правильно все-таки треба подавати людям інформацію. І при цьому важливо розуміти, що люди повинні бачити, як ці гроші все-таки розходуються. Тому що я за, щоб чиновники вищого калібра получали великі гроші. Але при цьому важливо, щоб цей чиновник щось робив. А інакше, виходить, не просто отримують гроші. І люди... Да, с точки зрения людей, с точки зрения как бы логики, это правильно, а с точки зрения людей, это плевок в лицо. Логика є законодавчого органу, тобто представницького, де їх можна в тому Редісоні, в Трускавці трошки підучити, і вони, скажімо, були табула раса, тобто по латині біла дошка, і стали, можливо, кілька меседжів, що він може бути говорящий. Але з точки зору чиновника, чиновник досвідчений має бути високооплачений. Але чиновник досвідчений, який на посаді вже політичний, як міністр, заступники міністра, вони йдуть туди вже, щоб себе реалізувати як політика. Гаразд, ми йдемо далі. В останній рік правління президента Порошенка було відкрито близько 5 тисяч політично мотивованих кримінальних проваджень. Багато політв'язнів знаходяться за гратами і досі. Про це заявив Тимофій Нагорний, український бізнесмен, продюсер, президент Фонду волонтерів України. Його звинувачують у державній зраді. Тимофій Нагорний вийшов з в'язниці на наступний день після інаугурації президента Володимира Зеленського, але справа проти нього не закрита досі. Більше про цю ситуацію в сюжеті наших журналістів. Солом'янський районний суд. Це вже 61-ше засідання у справі Тимофія Нагорного. Потерпілим не з'явився та прокурор. Потерпілим у справі проходить Олексій Душутін. Він знаходиться у міжнародному розшуку за злочини, вчинені в Російській Федерації. У вересні 2019 року від Генпрокуратури Росії до українських колег надійшов запит на екстрадицію Душутіна. Тимофій Нагорний називає його псевдопотерпілим, вважає, що його покриває СБУ. Чоловік прийшов, щоб я допоміг йому. Вначалі хотів помочь Федерации гимнастики. Под этим поводом он пытался меня там записывать. То есть он так навязывал, напрашивался выступать в роли мецената, спонсора, навязывал свою дружбу и просил, чтобы оказали ему содействие в решении его каких-то вопросов. Ну, это было понятно, разработка. На сотни миллионов долларов обокрал соседний народ. На сьогоднішній день він знаходиться до сих пор під покровительством СБУ. Нагорний каже, що в результаті він втратив весь свій бізнес, зазнав фінансових та моральних втрат. Він втратив не тільки бізнес, а втратив дуже багато особистих відносин. Тобто, коли тебе роблять токсичним, а тебе втрачаються не тільки близькі друзі, а й родственники, розумієте? Тобто,
Я же говорю, нанесли репутационный ущерб, финансовый ущерб, моральный, психологический. Когда тебя ломали, когда тебя несколько месяцев, а именно 232 дня возили по судам, как обезьянку, на протяжении последних 2-3 лет, за год-полтора до предвыборных баталий, всех лидеров общественных мнений, которые критиковали предыдущую власть, всех старались изолировать. То есть более 5000 возбуждены в уголовных делах. Это были реально политзаключенные, и было преследование за политические взгляды. Фабриковали дела, есть специально обученные люди, которые делают это очень быстро, профессионально, ломают человеческие жизни, и многие до сих пор сидят. Через те, що не з'явився прокурор у справі, засідання перенесли на 5 березня. Адвокат Євген Солодко каже, що раніше судова влада мала вважливий вплив на прокурорів, які ігнорують судові засідання. Зараз такого права немає. Такі механізми були. Нереагування на цю окрему ухвалу – це тягло кримінальну відповідальність, тому що це невиконання судового рішення. Зараз такого інституту в діючому кримінальному процесуальному кодексі України немає, на жаль. Необґрунтоване обвинувачення тягне за собою власне таку затяжку з боку самого державного обвинувачення, яке, розуміючи свої абсолютно необґрунтовані дії, просто не з'являється в судові засідання в результаті. Роман Барашев, Артур Захарченко, телеканал КРТ. Власне, я в тій самій іпостасі, цими днями було рівно 5 років після того, як я написав це відеозвернення, і оця вся дурня довкола мене теж продовжується. Вони не дають мені можливості оскаржити в ЄСПЧ, в Європейському суді з прав людини, оцю всю біліберду, яку на мене понаписували оті всі СБУшні так звані слідчі. На вашу думку, чому показово досі знищують репутацію і взагалі і фізично знищують людину, бо тому що це вимотує нерви, ці судові перипетії, кошти, час, нерви. Тому що ви самі сказали, токсичність. Тимофій Нагорний – це чоловік, який ярко був рядом з партією регіонів, «Золотая лілія», «Лілія Подкопаєва», понятно, на чиї деньги все це фінансувалось, і тому любой чоловік, який более-менее имел отношение к партии регионов, если сейчас говорить о том, что он на самом деле не виноват, то какие бы ни были юридические основания, это вызывает очень жесткий общественный резонанс. И поэтому вот у команды Зеленского теперь вопрос. То есть им надо все-таки эти дела выводить и амнистировать людей полностью? Или все-таки не стоит этого делать сейчас? Да, там выпустили, но полностью никто реабилитировать не будет. Потому что вот между ссылой и харибдой, то есть ты в одну сторону не можешь пойти, и в другую сторону не можешь пойти. И при этом нужно все время выдерживать вот эту линию баланса. Дякую, почули вас, дякуємо за вашу думку. А я нашим глядачам нагадую, що ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі. Номер телефону ви бачите на своїх екранах. Дзвінки безкоштовні. Йдемо далі. Генеральний прокурор Руслан Рябошапка вважає, що для передачі в суд справи про вбивство журналіста Павла Шеремета потрібні додаткові докази, оскільки зібраного обсягу недостатньо. Таку думку він висловив в інтерв'ю агентству «Інтерфакс Україна». Прокурори наказали поліції провести додаткові слідчі дії у справі Павла Шеремета і перевірити висунуті захистом аргументи. Адже підозри, оголошені слідством кардіохірургу, медсестрі та військовому музиканту, викликали резонанс у суспільстві та багато запитань до правоохоронців. І, власне, тут ще є тема сьогодні аудіозапису, який опублікував юрист Портнов. Розумієте, так виходить, що ті всі слайди, ті всі показуха, де всі піарилися, Аваков, тому подібне, президента якимось чином туди затягнули. Дійсно, тобто ви думаєте, що це може бути така сама дурня, як, наприклад, проти мене, проти Тимофія Нагорного, що це просто політична заказуха? Можливо, ні, я не можу стверджувати, тому що, ну, якщо почитати матеріали справи, можете їм розказати, наскільки. Але сам розумієте, до суду їх почитати неможливо. Але дивіться, давайте так, якщо вже виходити з точки зору, ну, скажімо, якщо дійсно резонанси подія, то з точки зору здорового глузду і з точки зору слідства, слідчі повинні були зібрати повний обсяг доказів. Ну, так же ж написано в кримінальному. Ну, і сам Аваков, людина розумна. І після цього вже обвинувачено. Ну, так же написано, що якщо прокурор бачить, що доказів на стадії слідства недостатньо, він повинен призупинити
Так же вимагає Головний процесуальний кодекс. Але виявляється так, що всі бачать, там генеральний прокурор, МВД, всі бачать слідчі, що все нормальне. А тут виявляється під самий кінець генеральний прокурор догледів, що виявляється недостатньо. Я так розумію, ну, з моєї точки зору, що, скоріш за все, там дійсно дуже багато того піару. І, на жаль, оцього, знаєте, ну, я скажу би, большевізму. Коли треба показати, рвонули, ніхто навіть не подумав про наслідки. Наскільки це взагалі, ну, знаєте, не включили логіку. Тому що на сьогоднішній момент, якщо навіть от з точки зору здорової логіки, виникає запитання, який був сенс вбивати, ну да, відомий журналіст, який сенс було вбивати, для чого? Оті докази, які вони говорять, що це могло визвати якийсь там бунт, це абсурд. Якісь докази, що це когось налякає, абсурд. От з точки зору будь-якого такого дійсно резонансного вбивства завжди є хто замовник і для чого йому це вигідно. Мотивація. От, мотивація. Ну тут мотивації нема. От з офіційних тих інформацій, яка відома, ну я не бачу цього. Ну, буцімто він в ніч перед тим, перед вбивством зустрічався з Ігорем Білецьким. Ну, це не може бути мотивацією, Бог свідок. Ну, ніяк не може. Гаразд. Мотивація, вона ж більш резонансна. Дякуємо за вашу точку зору, будь ласка. Ну, я согласен з колегою, мотив. Нам так не об'яснили, для чого. Нам показали доказательства, убедительно об'яснили, чому ці люди. Ну, мотив. Для чого вони це зробили? Тому що давайте так от згадаємо про Гонгадзе. Я там розумію, який мотив. Ну там добре не доказали замовника, але там чітко ну, відбувався, да, незадоволення представника влади тим, що писав Гонгадзе. Зрозуміло. От тут я чітко розумію. І система, при якій одне слово мотивувало підопічних зробити так, щоб... Давайте, знаєте, під яким кутом? Я би, пане Олександре, от я вибачаюся, але під тим кутом, що Аваков прекрасно розумів, що це справа не просто резонансна буде, це буде архіврезонансна справа. Це, по суті, випробування для Авакова, чи він буде ТВО, тимчасово виконуючий обов'язки міністра, чи він впишеться в нову команду. Тест. Невже він не знав, що якщо недостатньо доказів, то потім його зганоблять тісні прокурори? Невже Рябошапка, в свою чергу, не знав, що кожну підозру, кожний обвинувальний акт підписує прокурор? Там вгорі печатка стоїть. Без печатки прокурора ні підозра, ні обвинування не дійсне. Аваков, він не виглядає мені на дурака? Ні, ну, скоріш за все, там, знов-таки, це можемо зараз прогнозувати, що, скоріш за все, там могло що виникнути, що йому поставили там час, от треба до такої години це зробити, і він дійсно, можливо, що називається, вирішив, ну, ладно, щоб уже зробив до цього, не вдаваючи дійсно цю ситуацію, тому що большевіст тут дуже попахує. Вопрос в тому, що, як ми вже в який раз говорили, слуги умеют слушать, как реагируют люди. И поскольку был очень жесткий резонанс, они решили все-таки пересмотреть. А значит, нет там стопроцентных доказательств для того, чтобы потом это дело не рассыпалось. И поэтому решили нажать на стоп и все-таки посмотреть. Или найти эти доказательства, или, возможно, пересмотреть, потому что, ну, суд – это билет в один конец. Это уже все, ты уже обвиняешь, тебе уже нужны доказательства, тебе нужно идти, тебе нужно, ну, доказывать свою точку зрения. На этапе обвинения можно показать разные факты, и при этом мы не знаем, на самом деле, окончательных обвинений, потому что, как сказал... Питание будет до вас обох. Питание такого плана. Кто тут в этой ситуации понесет, на вашу думку, ответственность? Адже, если рассыпется справа, решение так. Давайте так, питание. Чи можливо це гра Авакова и Рябошапки, які зараз на цих всіх апеляціях, продовженнях, змінах запобіжного заходу просто фіксують самі переговори між цими так званими активістами, атошниками, які кучкуються на суді? Чи можливо, чи це можливо дійсно це для них буде ганьба ганебна, коли справа лусне і автоматично весь негатив піде не на Авакова, не тільки на Авакова і Рябошапку, мені здається, а піде більше на Зеленську. Ну, я розумію, що це питання риторичне, тим більше мені вже нагадують, що вже наш час добігає до кінця, але в будь-якому разі я вам щиро вдячний, час нашої розмови, на жаль, добіг до кінця. Зі мною в студії були і дуже активні були, вперше, до речі, зі мною сьогодні в студії були, це політичний аналітик Олексій Біловол та економічний експерт Олександр Охрименко.
Ми їм дякуємо за розмову, і через коротку паузу ми повернемося до ефіру. Тож, дочекайтесь.